Arrasou, Zlatočka. Ага, Марко Пірат. Довго ми сиділи тут у цій в'язниці. Він є нікчемний пірат. Капітане Марко, ви готові відстрілюватись від нападників? Треба вже йти в магазин. Він втік. Він знову втік. Розхитайся. Так, сумики, так. Куди ти пливеш? Капітане Марко! Добавляти, крутити ось так. Крути сильніше, сильніше крути, папочка, розкрути. Ага. Ні, вам малий. Ні, так як зараз. Злата, разом, Злата. Ну що, разом йдемо? Так, нагору сюди. Там
За Марком, за Марком, тому що він тікає весь час. Для дітей вообще, для дітей.